Ефір наживо продовжує 12-й інформаційний канал. І маємо нагоду зараз обговорити про ту ситуацію, яка нині в Україні. Адже знаємо, що завершилась повітряна тривога, але, на жаль, маємо втрати у Вінниці. І сьогоднішня повітряна тривога, яка лунала, знаєте, стала такою показовою. Ховатися потрібно. І ми бачимо нині підтвердження. Уже станом на цю годину 21 людина у Вінниці загинула. У нашій студії народна депутатка України, яка нещодавно була за кордоном, і ось цікаво почути, що думають там експерти по той бік, як вони будуть відбудовувати Україну. Йдеться про Лунгану, звідки повернулася Ірина Констанкевич. Народна депутатка України, мої вітання вам, пані Ірино. Доброго дня, пані Ірино, вітаю вас, глядачі. Ви знаєте, все ж таки почну з того, що сьогодні от сталося. Дивилася на сайті Служби безпеки України, зібрано понад, не знаю, 50 тисяч фактів уже різних щодо будь-якого підтвердження, що все ж таки влучають по мирних мешканцях. Це школи, дитсадки, медичні заклади. Сьогодні це взагалі будинок такий культури фактично у самому центрі Вінниці. Як ви думаєте, чи матиме воно якийсь наслідок для країни-терориста, тому що її потрібно такою визнати, йдеться про Росію? Ну, Іра, насправді почну з того, що те, що трапилося сьогодні у Вінниці, і обстріли, які тривають в Миколаєві, тому що були традиційно в 5 ранку, як кажуть, ми обстріляли Миколаєві, те, що в Харкові, по багатьох містах України, це цілісна послідовна політика Путіна на знищення України. Він сповідує принцип випалення, винищення українства усього. І, власне, не помічати це, робити вигляд, що цього не існує, ну, я не знаю, це яким треба бути, і цинічним, і... На жаль, я бачу, що частина і європейської, і світової спільноти хотіла би відгородитися от стіною цього, знаєте, незнання. Але, на жаль, ми будемо говорити, і ми будемо говорити про те, що треба визнавати Росію країною спонсором тероризму, бо досі, до речі, не визнано ані Європою, ані світом про те, насправді, якою є роль Росії як держави у цій війні. Тобто статусність не визначена. Країна-агресор, ну, так, ми так називаємо. Так, але те, що терорист і спонсор тероризму цього немає. І це є велика проблема. Друга проблема, яка полягає у тому, що ми фіксуємо ці злочини, ми для себе десь розуміємо, що це можливе як покарання тільки в міжнародних судах. І ми з вами в одній студії говорили про те, що обов'язково має бути міжнародний трибунал на зразок Нюрнберзького або інших, які існували, але це має бути публічний суд щодо Путіна, щодо його режиму, щодо його поплічників. Інакше це зло лишиться непокараним, і воно має потенційну таку властивість повернутися через якийсь певний час. Тому зло має бути покаране, і от українська влада, і ми стоїмо міцно на цій позиції. Ви знаєте, от які там настрої все ж таки за кордоном, от за бар'єром, так все ж таки мирно на території Швейцарії, де ви побували на такій, знаєте, нараді безпеки, про неї всі говорили, і відбудови майбутнього України. Взагалі наступна така ось зустріч, як була в Лунгану, відбудеться аж у 2023 році на території Англії. Тобто це фактично така подія, 250 журналістів і понад 1000 кандидатів, які приїхали туди. І ви були однією з них. Які там настрої, знаєте, от зараз будемо говорити про кроки відбудови, але ось така середня температура, знаєте, по палаті, як говорять, серед європейців. Знаєте, я повернулася з цієї поїздки дещо такою піднесеною, тому що упродовж двох днів говорили про Україну, говорили про необхідність відбудови. Власне, ключові постаті і представники євроспільноти говорили про те, що починати відновлення України потрібно уже і зараз. Тобто, не чекаючи завершення війни, власне, наголошувалось на тому, що потрібно відбудовувати ті водогони, газопостачання, електропостачання там, де живуть і працюють люди. Це перша була ключова теза, що не відтерміновувати до 23-го року, а ось уже відбудова. Друга ключова теза, яка звучала, що відбудовувати треба не те, що було, а краще, сучасне, прогресивне, тому що Україна, ну, уже бачиться в колі
європейських країн, і тому це мають бути стандарти екологічні, технічні, інфраструктурні європейської, знову ж таки, системи такої цивілізаційної. І третє ключове – це обговорювали обсяги коштів і контроль за їх освоєнням, за якістю розподілу і таке інше. Тобто я би визначила ці, але це те, що звучало на офіційних панелях. І, до речі, українську делегацію, яка була представлена урядом, парламентом, неурядовими організаціями, експертами, це були багаточисельні делегації. Я можу тільки сказати, що ось з парламенту українського у нас було десь до 20 осіб. А це офіційна делегація. А неофіційних мені тяжко сказати, тому що це були такі розпорошені групи. Ви знаєте, навіть президент казав, що він багатьох побачив по залу і закликав повертатися в Україну. Ну, я теж, така була історія. Я теж побачила багатьох людей, і у мене поставало питання, в який спосіб і чому вони там, тому що до ухвалення рішень вони не мають стосунки. Таке склалося враження, що поїхали або, не знаю, давайте не буду... Це, знаєте, так, як можна поставити ремарку, дехто хотів зробити фотографію з Урсулою фон дер Ляй, тобто побачити її десь там збоку і зробити фото на згадку, щоб показати свою діяльність. Такі моменти теж були. 20 депутатів – це парламентарі Верховної Ради, так, плюс це... Кабмін мусив бути. Кабмін правильно? Окремо, тому кількість делегацій, яку вони сформували, мені невідома, ми ніде не перетиналися, ми жили в різних готелях, і у нас делегація складалася з представників кожної депутатської групи і фракції. От я була єдина представниця від групи «За майбутнє», і мене включили, оскільки я працювала в робочих групах з підготовки цього проєкту. Відновлення. З відновлення України. В мене був напрямок гуманітарний, це 7 підгруп. Тому я думаю, що вибір от саме з цим був пов'язаний. Більше було депутатів від «Слуги народу», тому що пропорційно до кількості були представники «Батьківщини», «Голосу». От. Тому ось така в нас невелика група очолював голова Верховної Ради, пан Стефанчук. Ось таке невелике коло. І були, власне, наша поїздка фінансувалася посольством Швейцарії. От вони оплатили, так би мовити, дорогу і проживання з огляду на те, що кошти українців зараз потрібні для потреб України і війни. Ви знаєте, там же говорять про відбудову, не тільки йдеться там, де нині окупована територія, так, яка буде звільнена, і там, де нині розруха. Йдеться і про тилові, навіть напрямки так відбудови. Я так розумію, що це такий масштабний проєкт. Ну, дивіться, відразу скажу, що, по-перше, були визначені Україною запропоновані терміни 10 років, коротка перспектива від 23-го до 24-го, і потім на наступних 9 років. Але прозвучало на конференції, що відбудовувати треба уже, бо насправді... Не чекати зими, так, а вже. Вже. Так? Школи, садочки, лікарні. Ну, тобто, це, знову ж таки, десь дороги, десь мости. І Україна це робить. Ми ж це робимо. Ми знаємо, що відбудовані дороги на в'їзді до Києва, що відбудовані дороги і відбудовуються біля Чернігова, Сум. І весь наш державний бюджет йде на реалізацію цих потреб. Тому ці витрати є. І я хочу подякувати Урсулі фон дер Ляйн, голові Єврокомісії, яка наголосила на цьому, що це треба уже ці кошти скеровувати. І, власне, це було сказано на тій панелі, коли були присутні представники Світового банку та інших фінансових установ, які, власне, розподіляють ці кошти. Друга така важлива обставина, на що будуть скеровані. Тут я відразу скажу, що було означено дві позиції, що це географічний принцип і секторальний принцип. Географічний принцип. Там йдеться, власне, була запропонована карта України, де показані збитки. І зрозуміло, що вони динамічні, тому що якщо до сьогоднішнього дня ми розуміємо, що у Вінниці це була одна ситуація, а після того обстрілу у Вінниці сьогодні це інша ситуація, так само, як і в Харкові. От, тому
зріз регіональний – це один принцип, а другий – це напрямки економіки. Тобто інвестиції в економіку для того, щоб Україна могла, отримавши допомогу міжнародних партнерів, сама розвиватися. Мати з чого брати гроші, так, правильно? Ну, це як вудка для ловіння риби. Безперечно. І от були названі пріоритетні, безперечно, це цифрові технології, оскільки вони демонструють навіть в умовах війни ріст практично на 30%. Ця галузь розвивається, це стрімкий ріст в умовах війни. Тому інвестиції в цей напрямок далі. Якщо говорити про економіку, це агро і все, що пов'язано з агропереробка. Далі військово-промисловий комплекс, можливо, видобувний, але зовсім на інших принципах і засадах. Ну, я маю на увазі ця екологічність, технологічність, залучення сучасних технологій і багато іншого. Тому для того, щоб розподіляти ці кошти, буде створена спеціальна платформа, яка складатиметься з учасників, представників усіх країн, які будуть, по-перше, визначати пріоритетні напрямки, далі визначати обсяги коштів і здійснювати контроль. Відразу скажу, що Україна не буде єдиним бенефіціаром і, ну так би мовити, учасником цього процесу. Це буде колективна діяльність, і я думаю, що це правильно, тому що... Колективна з європейцями, так, правильно. Так, так. Це вони в зв'язку з тим, щоб уникнути якихось можливих корупційних схем, от зробили такий, знаєте, от зібрана така мозаїка з різних представників, як ви думаєте? Дивіться, щодо корупції, тут можна було б багато говорити, але ця тема звучала і до нас, як до парламентарів, неодноразово зверталися от колеги з швейцарського парламенту, які нас запросили. Власне, ми їхали на запрошення швейцарського парламенту, вони наголошували на тому, що депутати, окрім своєї законодавчої функції, мають ще функцію контролюючої. І, власне, вони говорили, що було би добре, якби ми оцю функцію якраз би посилили. Шляхом створення ТСК, шляхом, скажімо, більш тісної співпраці із різноманітними органами, організаціями, але на контролюючій функції парламенту наголошувалося і неодноразово. Друга важлива теза, про яку я хотіла би сказати, що звучало, що зараз от наратив про корупцію в Україні активно використовується російськими пропагандистами. І це нам сказали представники швейцарського парламенту, які побачили ці вкиди інформаційні у пресі сусідньої Італії, у пресі Швейцарії, в інших країнах. І, власне, було зроблено такий висновок, що все, що, ну, скажімо, погіршує ситуацію в Україні, воно на руку Росії. Вони мають усі ресурси для такої пропаганди, і вони цими ресурсами використовують, послуговуються, здобрюючи великими грошима. Тобто вони як... І раніше зараз на пропаганду витрачають шалені гроші. І от, зокрема, про корупцію, що зараз в Україні зашкалює. Корупція, ця тема знову пройшлася по низці європейських видань. Ви бачите, вона виринула в американській пресі. Так. Я думаю, що це ланки однієї інформаційної кампанії, тому що війна у нас гібридна, ми маємо збройну війну, але ми маємо також інформаційну війну. Коли чекати все ж таки надходження цих грошей? Тому що там, як ви сказали, одна із панелей – це представники різних, знову ж таки, фондів приблизно до тих, що МВФ, які будуть надавати кошти Україні. Коли це може бути? Уже найближчим часом цього так, року? Так, я думаю, що цього року. І справа в тому, що от повернуся історично, ця конференція п'ята, і вона мала бути присвячена реформам в Україні. Тобто усі чотири попередні конференції були присвячені теж Україні, але в контексті реформ. Навіть до війни. Навіть до війни. І вона планувалася як п'ята ювілейна, присвячена реформам. Тому гроші на потреби України в контексті реформ і євроінтеграційного цього напрямку, вони передбачені. Тому я думаю, що вони будуть. Єдине, що безперечно, тут треба переглянути обсяги фінансування, і про це теж йшлося, що тих коштів, які на реформи передбачались, їх буде недостатньо для того, щоб покрити, ну,
хоча б гуманітарно-соціальні потреби, не кажучи вже про потреби іншого характеру. Ви знаєте, якраз про ось те, що ви говорили про гібридну війну і про вкиди інформації, якими послуговується якраз Московія і рашисти, закон про медіа, наскільки він на часі в контексті ось тих європейських вимог, знаєте, тому що ми розуміємо, коли ми отримали статус кандидата на членство в ЄС, то вимоги до нас зросли тепер ого-го як, і ми маємо до них бути готові. З приводу першого читання, до нього готується законопроект про медіа? Так, над законом про медіа ми працювали, я зараз вам скажу, від 20-го року, і практично значна робота була зроблена, було на основі основного і альтернативного підготовлений такий компромісний депутатський варіант, і практично пройшло обговорення в комітеті. І, зрештою, вже в 2021 році його можна було б вносити на розгляд депутатів у сесійну залу. Але от одна обставина, я маю на увазі війну, вона вносить суттєві корективи. На мою думку, те, що виписане в цьому законі про медіа, воно, власне, не буде вповні працювати в умовах війни. І нам треба працювати на випередження. Медіа у нас повинні працювати дещо інше. Ми виявилися, не були захищені, зокрема, я маю на увазі онлайн-медіа від навали оцих наративів російських. Ви ж добре знаєте, як вони там працюють і що, власне, жодних перешкод для цього не існує. Навіть згадую один із ютуб-каналів одного із політиків, от, який був нещодавно заборонений, так? А таких прикладів це не десятки, це мільйони сотні переглядів. Так, а ви не уявляєте, яка кількість бутоферм, які, власне, там працюють. Ну, тобто, це, знаєте, ще задзеркалля, я б так сказала, це ще потойбіччя. І тому ми тепер вже чітко розуміємо, що ми маємо сусіда, країну-агресора, і він з нами, напевно, пожиттєво. Тому нам треба дбати про інформаційну безпеку, не легковажити, як ми легковажили цим до цього часу. Ви ж знаєте, що у нас великі проблеми були з покриттям телевізійним сигналом, що у нас великі проблеми були з друкованою пресою. Тобто ми стали на дорогу реформ медіа. Але сказати, що ми забезпечили усіх громадян України інформацією доступним, і от право на інформацію вони реалізовують сповна, цього, на жаль, немає. Тому от в умовах війни нам треба допрацювати цей законопроект і найближчим часом його розглядати уже в залі. Ви знаєте, мушу запитати про цей момент. З'явилася інформація, що ось ці вивільнені частоти всього великого медіахолдингу Ріната Ахметова, це величезна кількість каналів, буде розглядатися на Нацраді. Фактично на 15 липня, що я не помиляюся, вже винесене це питання. Це що, вивільняється ще одна величезна когорта частот для майбутніх медіа? Як це правильно? От як ви дивитеся? Тому що ви дотичні до якраз і комітету, який займається цим питанням. Ну, моя думка, що в умовах війни ми не повинні розпорошувати на різні медійні голоси. Ми повинні, власне, про війну і про те, що відбувається в Україні, говорити одним голосом. Тому єдиний голос зараз, от, це правильна політика. Щодо цих частот, ну, там будуть конкурси. Очевидно. Але вони навіть в період війни можуть бути, я так розумію, можуть відбуватися. Ну, так, можуть відбуватися. Хоча найкраще було б їх відтермінувати, ці конкурси. Бо це теж так, на продовження цієї думки. Ви знаєте, ще один момент, який важливий, і ми мусимо його обговорити, з приводу членства України в Євросоюзі в майбутньому, а поки що в статусі кандидата, Стамбульська конвенція. Її прийняли фактично напередодні того 23-24, коли приймали нас фактично в статуси кандидата до ЄС, і це була однією із вимог, яку нам ставив світ, європейські парламентарі. Що від цього змінюється? Ось та Стамбульська конвенція. Ви голосували за неї? Ні, я не голосувала. Насправді, 17 червня, плюс-мінус. Насправді, письмово такої вимоги не було, але, ну, наскільки мені відомо, десь в кулуарах про це йшлося, хоча ось не було. Такого вказівки безпосередньої, безпосередньої, так? І письмово зафіксованої такої не було. Я не голосувала за Стамбульську конвенцію, але я повністю підтримую жінок в питаннях того, що
потрібно карати за сімейне насильство, відстоювати права жінок. І хочу сказати, що у нас є достатньо таке міцне законодавство, зокрема 5 законів, які чітко регламентують покарання за сімейне насилля не тільки щодо жінок, але трапляється і щодо чоловіків, і щодо дітей. Тобто все це у нас передбачено в законі, передбачена система покарання від штрафів до утримання під вартою. Тобто все це є. Єдине, що воно не запрацювало, і, наприклад, притулки для жінок, які зазнають сімейного насилля, у нас їх всього-навсього кілька, а не так, як передбачає європейський стандарт, що там, по-моєму, на 10 тисяч має бути цей притулок. Я боюся тут помилитися, але є певні стандарти, чіткі європейські критерії, яка кількість має бути. Тому я вважаю, що, по-перше, у нас законодавство є, його єдине треба виконувати. Друга обставина, чому я не голосувала за Стамбульську конвенцію, оскільки там вводяться такі поняття, зокрема, гендеру, поруч із статтю вводиться поняття гендеру і надається право уже з дитячого віку обирати собі свої соціальні гендерні ролі. І я вважаю, що ми є тією країною із такими консервативними цінностями. І наразі такі зміни, ще й в умовах війни, вони не на часі. Мені здається, що зараз варто було б думати про тих сотні тисяч дітей, які опинилися за межами України в статусі біженців, в статусі депортованих. От про них треба було говорити. І про їхній статус, знаєте, як передбачає зараз підтримка нашої держави їх, коли вони не визначені? Тому у нас, знаєте, говорити про сексуальні меншини в час війни, коли гинуть люди, мирне, цивільне населення, коли гинуть військові. На мою думку, це не на часі. На жаль, це питання було проголосовано, і воно відкрило, по суті, скриньку Пандори, тому що, ви знаєте, уже зареєстрована петиція на сайті президента про реєстрацію одностатевих шлюбів. І, власне, фокус, власне, соус, під яким це подається, що ось військові на фронті хочуть саме таких змін, вимагають того, щоб були внесені ці зміни в Конституцію, щоб були легалізовані одностатеві шлюби. Але можуть бути такі легалізовані шлюби тільки через зміни в Конституцію, правильно я розумію? Так, а під час війни змінювати Конституцію неможливо. Тому я відразу хочу сказати, що ця петиція, вона швидше збурює суспільство, вона переключає увагу на зовсім несутнісну тему. До мене вже прийшли десятки листів про те, що не підтримайте ці новації. Це з боку релігійних організацій чи не тільки? Чому? І звичайні громадяни пишуть, хто вчитався, хто більше. От є люди, є частина суспільства, яка просто хапається за назву Стамбульська конвенція і піднімають дні прапори, а є, що читають текст. І от до мене зверталися, багато запитували, а як буде працювати 14 стаття цієї Стамбульської конвенції, імплементація цих норм в освітньому процесі. От освітяни найбільше запитують, а як це буде працювати в школі? Це що? Це вже нам доведеться підручники, програми переписувати. Це багато... Поведінку змінювати. Там дуже багато, я навіть не хочу зараз про це говорити, тому що це розмова на тривалий час. І от багато звернень від освітян, які, наприклад, цього не підтримують. Я прочитала сьогодні публікацію однієї колеги, яка сказала, хай ті депутати, які не голосували за Стамбульську конвенцію, подивляться в очі військових, які цього вимагають. Так ось, жоден з військових до мене не звернувся, ані з мого округу, ані з Волині загалом, щоб ми підтримали цю конвенцію. Тому я хочу сказати, я як депутат-мажоритарник, котрого обирали реальні виборці, не партійні списки, а от реальні виборці, я цілком відповідально стверджую. До мене жодна людина не звернулася, Ірина Мирославівна, проголосуйте за Стамбульську конвенцію, тому що ми жити не можемо без одностатевих шлюбів. Умовно. Такого не було. А я є народною обраницею
ось цих людей. Тому, оскільки в мене запиту на це немає, а є зворотня навпаки реакція, тому я от слухала своїх виборців. Ви знаєте, насправді, навіть повернуся до військових, та їм є чим займатися, знаєте, як влазити в цей момент. Ну, погодьтеся, на передовій є чимало роботи. Я вивчила аргументи, які, ну, щодо військових, власне, звучить теза про те, що от військових, якщо вони потрапляють в медичні установи, то хтось з партнерів не має таких прав, ну, підписати якісь папери. Мені здається, що це можна прописати як цивільне, там, якусь цивільну угоду. Або питання спадку. Ну, от, знову ж таки, не чула я від військових оцієї проблеми. Тому готова обговорювати, бути учасником робочих груп. Якщо є на це запит, то можна це врегулювати через нотаріуса, через якусь цивільну угоду. Ну, але ламати Конституцію, ламати Сімейний кодекс в умовах війни, ну, мені здається, це безглуздо. На сам кінець будемо говорити про освіту. Усі готуються до навчання через фактично ще шматок літа. Половину будемо мати якраз завтра. До навчання в режимі офлайн. Про це говорять не тільки школи, але й освітяни, які працюють викладачами в університетах і вишах, і в, зокрема, і в профтехосвіті. Наскільки це реально і про що повинні зараз подбати? Ось літо є, ще є от півтора місяці, фактично. Воєнний стан, що 23-го буде продовжений, це теж нічого не змінить після 23 серпня. Іро, дивіться, я скажу, що, ну, по-перше, освіта, вона якісна лише тоді, коли вона офлайн. Тобто, коли є вчитель в класі, коли є можливість у цього спілкування. І ми дуже багато, насправді, втратили за оці роки ковідні, за час війни. Але це те, що можна відновити, це те, що можна наздогнати. Найстрашніші втрати – це людські, те, що не можна повернути. Тому я погоджуюся із міністром, із урядом в тому, що безпековий фактор – це головний. Ті заклади освіти, де будуть дотримані усі правила безпеки, там має бути офлайн-навчання. І я знаю, що зараз ректори волинських університетів докладають максимум зусиль, тобто вони працюють над тим, щоб були укриття, бомбосховища. Я знаю, що працюють директори шкіл. І це правильний підхід. Інакше ми не можемо жертвувати або ризикувати життям школярів, вчителів. Ситуації повертається по-різному. От сьогодні Вінниця показала, як воно може бути. Тому треба все зробити. Але на захист української освіти, я хочу сказати, я ось поєднала відрядження в Лугано ще й із відвідуванням шкіл у Німеччині. І спілкувалася з вчителями, які працюють в школах. Комунікувала із батьками, діти, яких навчаються в школах. От і вже йдуть за українські, теж. Українці, але навчаються за німецькими програмами. І в Італії. Так само ми були в Мілані, там, де ми передали наші книги. От ми спілкувалися. Це якраз наша нова українська діаспора. Так, там, це нова хвиля українських. Ну, я вражена просто обсягами їхньої роботи. Вони дуже багато працюють, як громадські лідери, і про це теж можна цілу програму розповідати, як багато вони працюють, щоб згуртувати українців, щоб дати їм освітні послуги, щоб відновити навчання українською мовою, тому що яка ситуація? Виїхали переважно представники східних, північних районів, де українська мова, вона не настільки є бездоганною, і вони от зараз організовують курси. Так ось, загалом висновок про рівень освіти наших українських школярів достатньо високий. Тобто є питання щодо володіння іноземною мовою, англійською чи до німецької, але ось до таких загальноосвітніх предметів і головне – вміння вчитися. Тобто наші діти не є ледерами, вони будуть вчитися, і тут наше завдання, щоб вивчившись, вони повернулися в Україну, щоб вони не втратили зв'язок із рідною землею, і щоб вони мріяли про Україну як
ну, оту рідну свою батьківщину, куди завжди хочеться повертатися. Ви знаєте, мені так хочеться, щоб так було обов'язково. На сам кінець дуже коротко. Що на часі? Літо триває, і от завжди я в цій студії записую, навіть був Ігор Гусь. Робота в парламентарів така, що без відпусток. Що зараз от напередодні? Там, знаю, закон про зброю, на володіння зброєю в другому читанні готують, правильно? Тобто є чимало всього цікавого попереду в роботі. Ну, і міністерства насправді будуть скорочувати, це теж говорять. Ну, насправді так, дивіться, ми працюємо, я не буду називати дати, ми приблизно орієнтуємося, коли ми будемо збиратися в парламенті, голосувати, але в комітетах триває активна робота, і це є низка законопроєктів, частина з них, вони вносяться уже в залу, коли є компромісне рішення, і ми голосуємо. Але є ще дуже багато таких законопроєктів, які не мають одностайної підтримки, і тому ми доопрацьовуємо. Зокрема, це для оперативності прийняття рішення в залі, та, щоб не затягувати обговорення. Це море, правильна концепція, і вона, власне, практикується в усіх європейських парламентах. Тобто, виноситься лише той законопроект, який уже відшліфований до філігранного, той, котрий має працювати, а не ось десь, знаєте, якусь ідею втілили, реалізували на папері, а в житті воно не працює. А потім море популізму і виступів так з трибуни, погодьтеся. Тому є низка законопроєктів, які стосуються соціального законодавства, зокрема, трудових відносин. Є такі, що стосуються і питання, от ми згадували медіа, є освітнього законодавства, ну, знову ж таки, лежить в портфелі закон про професійну освіту, і ми його вимагаємо. Ну, мене от в Швейцарії питали про закон про професійну освіту. Я колегам розповідала, на якому етапі підготовка закону про професійну освіту. Вони говорять, що українську освіту бажано, якщо ми хочемо бути в Європі, її треба перепрошити, її наблизити до реалій життя, підняти престиж робітничих професій, і вони ставили в приклад швейцарців, де швейцарці не хочуть навчатися в університетах, вони йдуть, закінчують навчання в коледжах, йдуть працювати, отримують дуже пристойну зарплату і цілком задоволені своїм життям. Тому, очевидно, нам треба взорувати на такі провідні країни, як Швейцарія, Німеччина, де ось професійна освіта в пріоритеті. Дякую, Ірині Констанкевич, народній депутатці України, за ефір наживо. Дякую, що були з нами в цей дякую момент. Вам. Дякую. Дякую всім глядачам по той бік екрану. Усіх закликаю все ж таки не нехтувати повітряною тривогою. Такий день сьогодні дійсно напружений і дуже такий вкрай, навіть, я би сказала, знаєте, з негативними факторами, які нині відбуваються на території України. Тож будьмо обачними, не перемикайте 12-й канал. У нас завжди звучить сигнал повітряної тривоги, щоб ви його теж почули, коли ви з нами. Будьте здорові і бережіть себе.